15 медиків Токмацької багатопрофільної лікарні, які виїхали з окупації, не можуть отримати заробітну плату. Світлана Тараненко, сестра-господиня, розповідає, неодноразово зверталися до влади, Міністерства охорони здоров'я, НСЗУ, втім, безрезультатно. Нині ж стягнути заборговані їм гроші намагаються через суд. Я дзвонила на всі гарячі лінії, я в МОЗ дзвонила до Києва, в НСЗУ я дзвонила також до Києва, писала всі звернення колективні вже на той час, що просимо, щоб розглянули цю нашу справу і якось нам допомогли. В Держпрацю зверталися, також все було колективне. Світлана Тараненко виїхала з окупації 12 травня 2022 року. Каже, не змогла працювати під обстрілами та дулом автоматів військових РФ. Не було ні світла, ні тепла, нічого не було. Ми ходили на роботу, ми терпіли всі знущання, всі, як то кажуть, насмішки цих окупантів. Ну, коли вже почали погрожувати дітьми і сім'єю, то вже ніхто не... Я не витримала. Я прийняла рішення взяти сім'ю і поїхати. Світлана зазначає, нині, виїхавши до Запоріжжя, вимушена жити на виплати для ВПО. Втім, цих грошей не вистачає. За словами адвокатки Ірини Коломоїць, згідно законодавства, медики мають право отримати зарплатню за період простою. Через евакуацію та небезпеку життю та здоров'ю на робочих місцях позивачі за чином трудовим законодавством перебували в фактичному простою. Факт простою позивачі підтверджується тим, що Токмацька територіальна громада оголошена зоною активних бойових дій та окупованої території. Позивачі особисто та через рідних і близьких людей, через колег звертались до адміністрації відповідача, до керівництва з приводу того, що вони вимушені були евакуюватися. Однак відповідач не оголосив факт простою, не виніс наказ про простій. Відповідно до статті 113 КЗПП України, позивачі мають право на середній заробіток за час всього вимушеного простою. Представник Токмацької багатопрофільної лікарні, адвокат Максим Семенов, спілкуватися з кореспондентами Суспільного відмовився. Втім, під час засідання зазначив, що заперечує вимоги позивачів, бо вважає їх необґрунтованими. Наступне слухання відбудеться у Хортицькому районному суді 23 січня. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.